У неділю 4 березня у Львові прийде смолоскипний марш «Пам'ятай героїв» на честь легендарного Романа Шухевича та усіх полеглих борців за волю України. Організатори запрошують на захід як львів'ян, так і гостей міста. Акція приурочена 68-й річниці з дня героїчної загибелі головного командира УПА. Збір учасників маршу о 17:00 годині навпроти міської ратуші. Дана акція буде проходити по маршруту з площі Ринок. Марш піде вниз на проспект Свободи, попри пам'ятник Тарасу Шевченку, по проспекту Свободи до Оперного і потім вверх до гори по Городоцькій. Фінальна точка буде біля пам'ятника Степану Бандері. Вартує вийти, показати, що нас є багато, що ми, українці, в тій країні, що є, і ми прагнемо бути господарями на своїй Богом даній землі. Чим більше людей буде виходити на такі мирні акції, тим більше влада буде зважати на нас з вами.